День Святого Ніколауса святкується у Німеччині 6 грудня. У давні часи святий Ніколаус дарував дітям одяг та цукерки, горіхи, сухофрукти та солодкий хліб, що випікався за особливим рецептом з додаванням сушеної груші. У ніч перед святом німецькі діти виставляють чобіток за двері, щоб святий, проходивши повз, поклав туди гостинці. У католицькому світі Різдво – одне з головних свят після Великодня. Різдво святкують у ніч з 24 на 25 грудня. Але все починається набагато раніше. За місяць до свята німці намагаються яскраво прикрасити свою квартиру, вікна та вхідні двері будинків. Різдво вважається суто сімейним святом, і всі намагаються зібратися за одним святковим столом. Німці називають Різдво «Вейхнахтен», але йому передує Адвент. Це час очікування, під час якого віруючі дотримуються посту і готуються до свята. Тривалість Адвента близько 4 тижнів. Кожна з 4 неділь Адвента має певну тематику. Найбільш відома традиція є вінок Адвента. Він виготовляється з ялинкових гілок, в який вплетені 4 свічки. У першу неділю запалюється 1 свічка, в другу – 2 і так далі. У день Різдва запалюються всі 4 свічки, символізуючи тим самим світле свято. Календар Адвенту – це календар для дітей, розділений на квадрати за кількістю днів Адвенту, де за кожним листочком з датою заховано ласощі. Цей календар з'явився на світ у Німеччині, його придумала німкеня фрау Ланг для свого сина, щоб зробити очікування Різдва більш цікавим. Довгоочікуваний Новий рік у Німеччині називають Сільвестер. Це своєрідна ніч, не така як інші. У цю ніч німці не накривають столів і не сидять вдома. Сільвестер – це не сімейне свято. Вечірки, концерти, дискотеки, ресторани відкриті до ранку і чекають гостей. Багато хто йде просто в місто, де грає музика, виступають знамениті актори. Навіть самотня людина в цю ніч відчуває себе частиною новорічної казки. Катерина Майєр, голова громадського об'єднання Миколаївська обласна центральна спілка німців і німецької молоді «Відергебурт». Її сім'я у спільноті німців Миколаєва з 1994 року. Вже протягом 7 років бере активну участь в організації роботи спілки. Життєва позиція – кожен здатен зробити наш світ кращим. Гутен так, Катерина. Очень так. Сьогодні будемо вивчати слова, безпосередньо пов'язані з різдвяними святами, з новорічними святами. От з огляду на сюжет, вже знаємо, що Святого Миколая німецькі діти вже відзначили. Їм вже подаруночки принесли, так, солодощі. А наші діти лише чекають цих солодощів. Так, Святий Миколай відомий в Україні також, Миколаїв особливо. І в Німеччині, і в багатьох країнах світу його теж шанують. З 5 на 6 грудня діти готують у Німеччині свої чобітки і знають, що прийде Святий Миколай. Давайте запитаємо в нашої гості, яка була в Німеччині, чи готувала вона чобіток, чи приніс їй щось Миколай, чи, можливо, вам Миколай принесе щось уже безпосередньо 19 грудня. Доброго ранку. Доброе утро. Так, Святой Николай у нас уже был на прошлой неделе. Приносит он нам солодощи в нашей родине. Ну и також мы его еще ждем по традиции украинской. 2 рази можна відзначити. Такі гарні свята взагалі можна відзначати декілька разів. Чому ні? А сьогодні, до речі, свято жартівливе. Подарунок без приводу. От можна ще раз відзначити свято Святого Миколая, так і ще раз комусь зробити якийсь гарний подаруночок. Ну, давайте все ж таки перейдемо до наших слів. Ми сьогодні будемо навіть вивчати різноманітні слова. І ви зазначили, що починати ми будемо звідси, а не звідси. Хоча мені здається, що потрібно з Миколая почати. Почнемо з календаря. В Німеччині є чарівна традиція, різдвяний календар або календар Адвенту. Ключове слово тут – Адвент. Це час очікування Христа. І з латинської мови він перекладається, це слово перекладається як прибуття, прибуття Христа. І щоб скоротати дні до Різдва, дітям пропонують
слідкувати за різдвяним календарем, за адвент-календарем. Так, і очікування більш приємніші, так? І, ну, я думаю, батькам самим буде приємно. Можемо і ми, в принципі, долучитися до такої традиції. До Нового року, наприклад, залишилося 15 днів, щось подібне можна створити, наприклад, вдома, так? Було б цікаво. Даний календар в Німеччині пропонується дітям з 1 грудня по 24 грудня. І за ним можуть, за дверима цього календаря можуть ховатися християнські картинки з розповідями з Біблії, солодощі або якісь невеличкі подарунки. Угу. Давайте вивчимо правильно, як слово це читається. The Advent's Calendar. Попросимо нашу ранкову гостю. The Advent's Calendar. The Advent's Calendar. Правильно? Дуже добре. Перфект. Наступне слово – The Advent's Kranz. Ця традиція вже відома добре і в Україні. Це різдвяний віночок. Його вішають або на двері будинку, або декорують різдвяний стіл. Його було винайдено не так давно, з 19 століття він відомий. Один з німецьких теологів і вихователів створив такий віночок для дітей, яких він виховував. Це були діти з неблагополучних верств населення, і він прививав їм кохання до традиції і любов до Христа. Перший такий вінок був зроблений на дерев'яному колесі, а вже потім його почали прикрашати гілочками ялинки. Ну, сьогодні це по традиції 4 свічки. Спочатку це було більше, 19 свічок на кожен день, плюс 4 свічки, які символізують воскресіння. Кожного воскресіння, 4 воскресіння у місяці, запалюють особливу свічку. І вже напередодні Різдва, третя свічка, вона особливо у католицькій церкві шанується, навіть спеціальну фарбу вибирають у цьому випадку. Ну і кожна фарба символізує щось особливе. Наприклад, зелений – це символ сподівання на вічне життя, червоний – це любов до Христа. Якщо декорують чимось золотим, то це символ світла і благополуччя. Давайте перевіримо, чи правильно я запам'ятала. The Advent's Kranz. Kranz. The Advent's Kranz? Kranz. Так. У вас трішки кажуть Advent Kranz, трішки інакше. У Німеччині Advent's Kranz. Спробуйте разом з нами. The Advent's Kranz. Ідеально. Ну, звичайно. Я думаю, що людина, яка вивчає німецьку мову і була в Німеччині, обов'язково має бути все ідеально. Хоча всі ми вчимося ще так. А віночок – це символ перемоги в багатьох культурах, отже, можна вважати, що перемогли. Наступне слово. Наступне слово – Санкт-Ніколас, ми його вже згадали. Якщо діти вели себе добре, то Ніколас приходить і дарує їм подаруночки. Він дуже часто у Німеччині вважається у супроводі ще одного різдвяного персонажу. Це кнехт Рупрехт на півдні України або… Ой, пробачте, на півдні Німеччини його ще називають Крампус, а Кнехт Рупрехт – це на півночі Німеччини. Хто це? Це гном, якийсь ельф? Дуже багато образів у цієї особистості. Взагалі це символ чогось негативного, якщо дитина або хтось інший вів себе не дуже добре, є той, хто його може наказати, дати йому вуглик замість солодощів, або зачитати його помилки і витівки. Я так і знала, що це не Святий Миколай залишає оці вуглики. Це є хтось ще, хто все це псує. Давайте повторимо наші слова. Санкт Ніколас. Санкт Ніколаус. Ніколаус. А давайте ви друге слово. Кнехт Рупрехт. Кнехт Рупрехт. Мені вже не подобається це слово. Його зображують дуже часто як ельфа або чоловіка, який шкутельгає, вдягнений у щось темне, і його обличчя вимазане в сажу. Далі, наступне слово.
Наступне слово «Дівайнахцман» – це… Також чули вже сьогодні, але я так зрозуміла, що неправильно чули його вимову, так? Було дуже добре все вимовлено. «Дівайнахцман» відомий і в Україні, це в нашій традиції Дід Мороз, але в Україні також Святий Миколай приносить. В Німеччині також цей образ є зображений двічі, і саме «Дівайнахцман» – це… Той, хто приносить подарунки, і він є прототипом, Санкт-Ніколас є прототипом Вайнахцмана. Це як помічник, але він згодом приходить, вже на Новий рік чи ні? Ну, хтось каже, що це два образи, але взагалі Вайнахцман – це є Святий Миколай. Але він з'явився трішки пізніше, у 19 столітті, і у 90-х роках його почали відокремлювати від Святого Миколая. Хоча спочатку це була одна і та сама людина. Вайнахцман. Вайнахцман – це є Святий Миколай. Де Вайнахцман? Ідеально. Вже навіть я чую, що просто ідеально. Далі. Наступне слово. Подивимось «Das Christkind». В Німеччині є ще одна особистість, мабуть, найважливіша. Це «Christkind». Це поняття приходить з протестантизму, лютеранської церкви. Саме Мартін Лютер підтвердив, що ця особистість найособливіша, тому що це символ Різдва. Це дитинка, яка народилася, тобто маленький Христос. «Christkind» дуже часто приносить подарки замість Вайнахцмана. І багато різдвяних ярмарків, особливо на півдні і на заході Німеччини, відкриває саме «Christkind». Це може бути дитина в образі янгола з білим волоссям, з крилами, або молода дівчина. Можливо, ми також приймемо цю традицію, бо я думаю, що дуже цікаво. «Das Christkind». «Das Christkind». Є навіть казка. Є навіть казка, я скажу ще, є навіть казка про те, що звірі у лісі шукали, що найважливіше, або гуска запечена, або ялинка, ще один символ Різдва, Вайнахцман, або гарні страви, або гарні костюми. Але найважливіше – це дитина. Прийшли згодом до висновку. І «Das Christkind» як символ Різдва, мабуть, це найважливіше слово. «Das Christkind». І останнє слово на сьогодні. Подивимось, да, «Денускнаке». Ми вибрали це слово, тому що у різдвяній традиції дуже багато казок і інших образів. Якщо подивитися на різдвяні ярмарки, то можна зустріти дуже багато статуеток, дуже багато казкових персонажів, іграшок. І одне з найвідоміших у Німеччині – це «Нускнакер» і «Ройхерман». Чоловік, який… Мене зрозуміло, що там ще з чоловіком пов'язано. Ман – це чоловік, а Раухен – це курити. Взагалі, це статуетка, яка має за метою ароматизації. Туди вставляється ароматична свічка, і така свічка є у кожному будинку. «Денускнаке» купують взагалі дітям як символ Різдва, символ казки. І ми вже автоматично згадуємо казку Гофмана про сюжет, коли діти, які ніби розуміли, що подарунки від батьків, але тут плутається реальність і реальністю, що все ж таки казка приходить, і навіть в образі таких персонажів, як Лускунчик українською або Шелкунчик російською. І ця казка приходить до їхнього будинку. «Денускнаке» роблять з дерева, зображують дуже часто образи гусарів, королів або лісників, таке інше. Дуже складна композиція, більше 60 елементів, які необхідно з'єднати. Ну, по факту, це такий дерев'яний маленький робот, який ще може лускати горіхи, які є теж особливим символом. Горіх – це символ здоров'я, і саме Санкт-Ніколаус приносить фрукти, солодощі і горіхи, як символ того, що наступний рік буде здоровим і щасливим. «Денускнаке». «Нускнаке». «Денускнаке». Сьогодні ми вивчили багато таких слів, і я не можу не запитати нашої гості. От ми чекаємо, ви чекаєте другого Святого Ніколауса, але все ж таки скоро до нас прийде… Вайнахцман. Так. І як ви гадаєте, що він вам подарує, або що ви хотіли би, щоб вам подарував? Що би я хотіла, щоб він мені подарував?
завжди виникає такі глобальні питання, якісь побажання, так? Щастя, здоров'я. От, скоріше всього, що щастя і здоров'я, і побольше положительних емоцій, тобто і удачі нам всім. Дякуємо вам. Вам дякую за те, що ви до нас прийшли з такими цікавими словами. Я думаю, що наші глядачі сьогодні більше дізналися і про зимові свята, більше дізналися про Новий рік, більше провели паралелі, як ми святкуємо Новий рік і як святкують Новий рік німці. Тому що, хоча багато свят у нас співпадає, але є все ж таки різниця. Так? От, зокрема, навіть святкування Нового року, який ми зазвичай святкуємо колі своєї сім'ї, так? А в Німеччині більше в колі сім'ї святкують саме Різдво. Різдво – це найважливіше свято поряд із Пасхою, і його святкують дуже пишно. Навіть Сильвестр, який ви згадали у сюжеті, його святкують вже не так, мабуть, більше якось подорожуючи, приходять до друзів, але Різдво – це свято для сім'ї, для фамілії. Готуємося до Різдва і заряджаємося цим гарним настроєм, щоб він обов'язково перетворився в наші гарні побажання, які безперечно мають виконатися. Дякую вам, що ви до нас завітали. Дякую. Нагадаю, що сьогодні нам викладала, нам сьогодні пояснила, розповідала ці всі слова Катерина Майєр.